Троє іноземців загинули в ДТП в Ужгороді. Один у важкому стані в реанімації. Аварія сталася на вулиці Льва Толстого близько 2:00 ночі. Водій автомобіля Land Rover не впорався з керуванням і зіткнувся з деревом. В авто перебували 4 громадяни Сирії 1989, 1990, 92 та 1994 року народження. Чоловік, який вижив, він 92-го року народження, загинули чоловіки 89-го, 90-го та 94-го року народження. Чи були вони в стані алкогольного сп'яніння на даний момент, встановлює слідство. Кримінального провадження наразі ще немає, оскільки справу на розгляд забрало ГУНП.